Загарбники все більше тиснуть на Авдіївку та Мар'їнку. Путін вже поставив дедлайн своїм військам, коли треба захопити міста. А ті вже поспішили заявити про нібито взяття українських населених пунктів. Дещо інша ситуація на півдні. Через дії ЗСУ окупанти там все більше окопуються та готуються до оборони. Як минув черговий день спротиву російській агресії, розповім я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі «Сій час». Залишайтеся з нами, бо далі найцікавіше. Протягом минулої доби на фронті відбулося 95 бойових зіткнень. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу ЗСУ. Згідно з повідомленням, загалом ворог завдав 28 ракетних та 27 авіаційних ударів, здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів низки областей України. Мінус 900 окупантів – такий здобуток наших Збройних сил у ліквідації ворожого особового складу. Крім того, загарбники вже не дорахувалися 6 танків, 11 БМП та однієї артилерійської установки. На щастя, не долетіло до цілі 14 крилатих ракет. Наше ППО вдало приземлили їх. Загарбники б'ються як горохом об стіну, намагаючись взяти Авдіївку. Зокрема, йдеться про 35 атак на Авдіївському напрямку в районах Степового, Авдіївки, Тоненького і Первомайського. Про це повідомляє речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. Мар'їнка їм теж не по зубах. Там українські воїни стримують натиск ворога, який атакує біля Красногорівки, Мар'їнки, Побєди і Новомихайлівки. За добу там відбито 24 атаки. Пан Штупун додав таке. Авіацію ворог учора не задіював. Також значно менше застосовував дронів-камікадзе. Але дуже активно застосовуються артилерія і піхотні підрозділи. Також там, де це можливо, для противника – бронетехніка. Ворог б'є з РСЗВ по дорогах і по населених пунктах. Намагається ускладнити нашу логістику, зазначив речник. Підганяє своїх вояків і Володимир Путін. Згідно даних Інституту вивчення війни, російський диктатор поставив задачу армії РФ захопити Авдіївку Донецької області та, за можливості, Куп'янськ Харківської області до президентських виборів у Кремлі в березні 2024 року. Так би мовити, готує звитяги перед виборцями. Війська країни-агресорки свого хазяїна почули. Попри невдалі атаки на Авдіївському напрямку, знову закидають наші позиції людським ресурсом на убій, підтягуючи нові резерви. Тут Росія зосередила 40 тисяч військових. А на півдні України в окупантів все не так райдужно. Аби не втратити загарбане, ворог нарощує фортифікаційне обладнання позицій, тобто окопується. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Водночас наголошує, що формування наступальних угрупувань ворога не зафіксовано. Наші сили оборони утримують позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по позиціях і тилах ворога. За добу на цьому напрямку знищено 46 окупантів та 4 бойові машини десанту. Враховуючи останні новини про бавовну в степах Херсонщини та у Скадовську, а також риття росіянами там, все більше окопів. Чи не склалося у вас, глядачі, враження, що загарбники бояться втратити лівий берег? І нас може чекати там серйозна битва. Пишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Проте не перемикайтеся, далі у випуску всі деталі перебігу подій на передовій розкаже мій колега Тарас Федірко. Це відео можете не ставити на паузу. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту ворог 30 разів атакував східніше Новобахмутівки, південніше Тоненького, в районах Авдіївки та Первомайського. Однак окупанти успіху не досягли. Як пишуть українські осінт-аналітики, російські війська почали наступ на східному фланзі міста. За їхніми даними, окупанти здійснили багато спроб атакувати дачі з боку Терекону і водойми. Зазначається, що ціною великих
важких втрат ворог нібито зміг просунутись і взяти під свій контроль станцію очищення. Варто додати, що наступати саме тут досить логічно для росіян. Ліквідувавши цей виступ, вони зможуть зайти в Авдіївку з боку приватних ділянок міста, а не штурмувати промзону, до якої донині вони не зайшли. Ймовірно, таким чином російські загарбники хочуть обійти Авдіївський Коксохім і вже після цього зайти у Авдіївку, таким чином оточивши наших військових, які тримають оборону в районі підприємства. Однак я підкреслю, що інформацію про просування російських загарбників не підтверджували в Генштабі ЗСУ. І от про те, що росіяни не шкодують ані живої сили, ані техніки, розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький. Він зазначив, що незважаючи на погодні умови, сніг, невеликий мороз, окупанти продовжують наступати. Окрім цього, ворог дуже активно застосовує велику кількість БПЛА різного типу, зокрема камікадзе, ланцети. Крім того, він пояснив, які підрозділи наступають на Авдіївку. У більшості це колаборанти, так званий армійський корпус, також «Шторм-Зет». І в переміжку з ними йдуть регулярні війська. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, перед російським командуванням стоїть завдання за будь-яку ціну захопити Авдіївку. Він зазначив, що раніше перед загарбниками стояла задача наступати по всій лінії фронту, щоб розтягнути ЗСУ. Але отримавши гідну відсіч, вони зазнали великих втрат і зосередились саме на Авдіївському напрямку, хоча і на інших ділянках фронту бої не вщухають. Мусієнко закцентував на тому, що перемелювання окупантів під Авдіївкою дає нашим силам можливість закріпитися та просунутися на Херсонщині. Хоча під Авдіївкою бойові дії посилились і ворогу вдалося дещо просунутись, але все ж таки ЗСУ продовжують утримувати важливий плацдарм і заощаджувати час іншим нашим підрозділам на інших важливих напрямках. Зараз окупанти фактично щодня б'ють по місту зі ствольної артилерії та завдають десятки авіабомбових ударів. Наші військові роблять все можливе для стримування окупантів, але у ворога щонайменше п'ятикратна перевага в особовому складі та значні переваги в техніці. Зокрема, військові 72-ї окремої механізованої бригади показали, як знищили російську автівку в цьому районі. Відповідне відео воїни ЗСУ виклали у своєму телеграм-каналі. На ньому можна побачити, як FPV-дрон наздоганяє ворога і знищує автівку разом із загарбниками всередині. Відзвітували про свою роботу і військові з 28-ї окремої механізованої бригади, які знищили низку російської техніки. На кадрах можна побачити, як за допомогою знову ж таки FPV-дронів було ліквідовано російські автівки, мотоцикл та бліндаж російських загарбників. І от воїни з 47-ї окремої механізованої бригади показали видовищні кадри роботи БМП «Бредлі» на Авдіївському напрямку. На них можна побачити, як американська бронемашина обстрілює посадку з ворогом вогнем з автоматичної 25-мм гармати з декількох кілометрів. І як результат, після такого вогню російські загарбники були знищені. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 466 російських окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 20 одиниць військової техніки, зокрема 4 танки, 11 бойових броньованих машин, одну артсистему та 4 автомобілі. Також було знищено один склад з боєприпасами. І от таким чином втрати противника на цій ділянці фронту щодоби складають близько 300-400 осіб. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він зазначив, що попри це російські окупанти не зменшують активність своєї піхоти. Найбільша кількість бойових зіткнень наразі відбувається в Авдіївці та в Мар'янці. Також Штупун розповів, що противник продовжує підтягувати резерви. Це так звані підрозділи «Шторм-Зет», а також новомобілізовані. І от, як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці фронту противник продовжує нарощувати бойові спроможності свого артилерійського угруповання. Зокрема, за рахунок використання високоточних модернізованих 152-мм артилерійських снарядів типу «Краснополь-2», вогневі підрозділи 1-го артилерійського дивізіону, які розгорнуті саме на Авдіївському напрямку, вже отримали до складу свого БК більше 80 одиниць таких снарядів. За певними даними, дальність стрільби цим типом боєприпаса може складати до 26 кілометрів. Російське командування планує використовувати даний тип боєприпасу у зв'язці з БПЛА, оснащеного оптико-електронним комплектом підсвічування та наведення за допомогою випромінювання лазерного променю. Окрім цього, така сама поставка снарядів типу «Краснополь-2» запланована і до складу вогневих підрозділів 120-ї артилерійської бригади. Також варто відзначити і те, що командування противника розгорнуло принаймні дві ударно-розвідувальні групи зі складу 24-ї окремої бригади спеціального призначення. Оснащених
ударними БПЛА типу «Ланцет» для цілеспрямованих ударів по бронетехніці з засобам ППО та артилерійським системам ЗСУ в районі Орлівка, Ласточкіне, Сєвєрне, Тоненьке. Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливо виконання однієї з заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, незважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні 2024 року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько 15 кілометрів. А це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Росіяни намагаються оточити місто з флангів. Між північним та південним наразі близько 7 кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки. Причому асфальтована дорога тут лише одна. І вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько 3 кілометрів. І частково дорога перебуває під його вогневим контролем. Інші шляхи – це ґрунтові дороги, які вже стали важкопрохідними для техніки. Таким чином, бездоріжжя вже створило наступальним силам противника великі проблеми, оскільки вони перейшли до тактики атак малими групами.